Під час обговорення проєктів рішень на сесії Чернігівської обласної ради в період інтерактивного голосування за 4 кандидатів на звання почесний громадянин Чернігівської області була здійснена хакерська атака. Про це йдеться на офіційному сайті облради. У зв'язку з цим депутати прийняли спільне рішення визначитися щодо 2 кандидатур шляхом голосування. За результатами засідання на звання почесного громадянина були остаточно затверджені аграрій Леонід Яковишин та біатлоніст Андрій Дереземля.